Заборонене використання піротехніки та фейерверків на Новий рік стосується як звичайних мешканців, так і розважальних закладів, зокрема ресторанів та кафе. До суворих санкцій влада 10 міст вдалася ще у 2014 році. Не лише для безпеки мешканців, а й з причини великої кількості переселенців і демобілізованих. Лише у Дніпропетровському військовому шпиталі перебуває близько 300 пацієнтів. Тільки 50 із них святкуватимуть удома, а не на лікарняному ліжку. Станіслав потрапив сюди 21 грудня. Намагається позбутися наслідків контузії. Для чоловіка тема піротехніки болюча. Одного разу він із побратимом був змушений тікати від петарди, що підірвав школяр. Ми побоялись причинити вред, там зламати руки, лишаю цьому парню. Ми ж не смотримо, це 11-класник, 5-класник. Це опасність. А тим більше, якщо зі мною рядом, допустим, член сім'ї, там жена або дитина. Я ж смотреть не буду. Патологічно, я воєнний, в мою сторону йде взрив, хлопок там іще. Це нападення, це агресія, я буду що? Захищатися. Така реакція на піротехніку завжди непередбачувана, кажуть психологи, і пояснюють. Може називатися, називаємо, флешбеки. А що таке флешбек? Це коли, опять же, якийсь тригер, да, світова вспышка, різкий звук, хлопок, вистріл. Ви погружаєте чоловіка в стані бою, наприклад. Я сама лично бачила, як бійці падали або ще когось рядом виклали. Крім того, психолог каже, почуті вибухи фейерверків можуть повторно травмувати атовців психічно і навіть фізично. Адже стрес супроводжується сплеском гормонів. Наслідок – миттєве підвищення тиску. Мужчину після тяжело пережитого такої психологічної травми, у нього настільки це от в підсознанні сложилось, що він слышить тільки от як-то звук петарди, там, ще чого-то. Моментально піднімається давлення, у нього кров йде зі всього, тобто нос, уші, там, неважно, і його одразу возять скоро. І таких от обстрілів у нього було 3. А чи знають про заборону на фейерверки самі дніпряни? Ми запитали, чи планують вони пускати салюти о 12-й вечора. Денег нет. Навряд ли не дозволяють немножко місце, де запускати. Собираємося. А знаєте о запреті на салюти? Нет. Запреті в зв'язку з чим? По телевізору я слухав, що да, дійсно, що вони сильно воспринимают звук канонады и немножко боятся, особенно детки. Ну, вообще слышала, да, в прошлом году, по-моему. Нет, не знали. Нет. Тож знає небагато, а от чи погоджується із забороною? Ну, це ще 2 роки назад було. Більш-менш звикли люди, хоч це, звісно, і страшно. Ну, треба хоч маленьким событиям, да, радуватися, я думаю. Я думаю, з однієї сторони, це правильно, так як така ситуація в країні. Так що, в принципі, можна над цим задуматися, як би, щоб другие чувствовали себя комфортно. Надо их запрещать, но штрафы все-таки не каждому по карману сейчас штрафы, будем говорить так. Сейчас такое время пошло, что люди экономят на всем. Ну стоит для того, чтобы не пугать. Я считаю, что центральный салют нужен, а повсеместный запрет в принципе. Это адекватно. Это опасно. Если каждый будет человек думать о том, что сейчас война, то это все в депрессию упадут и все. Есть праздник, есть Новый год, все имеют право стрелять и все остальное. Больница, ну что ж, так уж получилось. Ну, воєнного времени нет, нет закону. Дійсно, окремого закону немає, але використання фейерверків на вулиці підпадає під 195-ту статтю Адміністративного кодексу України і загрожує штрафом від 595 до 1200 гривень. Тож варто скоригувати плани, аби не псувати новорічні свята собі та людям, що пов'язані з АТО, наголошує Дніпровська міськрада.